Вітання глядачам студентського телеканалу закладу вищої освіти «Луцький педагогічний коледж». В ефірі черговий випуск інформаційного вісника. З підсумковими новинами жовтня ознайомлю вас я, Ангеліна Везнюк. Отож, у нашому випуску ви почуєте. Тиждень факультету дошкільної освіти та музичного мистецтва. Від теорії до практики. Нові здобутки у музичному мистецтві. Перемога студентів Луцького педагогічного коледжу на спортивному фронті. Центральною подією жовтня став тиждень факультету дошкільної освіти та музичного мистецтва. Насичену п'ятиденну програму, яка включала різноманітні майстер-класи, тренінги, тематичні зустрічі, розпочав презентаційний захід під назвою «Наш факультет – це ми». Сьогодні ми вітаємо наш рідний факультет, факультет дошкільної освіти та музичного мистецтва, який, незважаючи ні на що, крокує до кращого майбутнього. Дошкілля – це основна ланка сьогодні виховання майбутнього громадянина, майбутньої особистості. Звідси починається дитина, звідси вона йде у широкий світ. Кожен день мав свою тематику і заходи, які презентували освітній простір, навчальні технології, здобутки у дошкільній освіті та музичному мистецтві. Тиждень факультету проходить в непростих умовах військового часу. І про те, як ми наближаємо перемогу на освітньому і мистецькому фронтах, говорять наші заходи. Просвітницькі, наукові, краєзнавчо-рекреаційні, іміджеві, профорієнтаційні. Наші студенти, а їх у нас на факультеті більше 400, це неоцінений ресурс нашої співпраці і співтворчості. Воркшопи, майстер-класи, квести, інформаційні платформи, мистецько-просвітницькі проєкти – це те, що нас зближує і наближає перемогу. Цікаві заходи об'єднали студентів і викладачів у дружню освітню родину, де кожен ділився досвідом та вміннями, навчав та дискутував з проблемних питань, і навіть серйозні настанови кураторів сприймалися з радістю. Пропуски і двійки я так не залишу. Мані тату вайбер, смс напишу. Легко начатись і відпочивати. Допоможем, друже, і на небайдужий. Свій талант і майстерність студенти реалізовували через музичну та художню творчість, співали патріотичні пісні, декламували власні твори, створювали осінні композиції та листівки подяки для українських захисників, завдяки яким сьогодні мають змогу жити і навчатися. Нам весело та цікаво. Щорічно ми організовуємо для першокурсників дні знайомств, квести та різні інші заходи. У нас на факультеті створена команда лідерів. Презентуючи наше студентське життя, ми показуємо цінності і особливості нашої професії педагога для майбутніх абітурієнтів. Культурно-мистецькі іміджеві заходи, тренінги для студентів-початківців, тематичні екскурсії, майстер-класи з ігровими технологіями, дискусійні платформи із стейкхолдерами створювали дружню атмосферу співробітництва студентів і викладачів. Факультет дошкільної освіти та музичного мистецтва для нас, бакалаврів, це храм науки, інновацій, педагогічної творчості. А викладачі, навчаючи нас, ознайомлюють не тільки з популярними освітніми методиками. Це лего-технології, вальдорфська педагогіка, педагогіка Фребеля. Це наші однодумці, партнери, т'ютори та ментори. Відкриті заходи в рамках тижнів факультету дошкільної освіти та музичного мистецтва є традиційними у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж та спрямовані на згуртування студентів різних курсів задля успішного професійного зростання. І цього року вони відбулися під гаслом «Разом до перемоги із знаннями та вірою». Луцький педагогічний коледж підтримує і розвиває таланти своїх студентів, тому завжди радіє їх успіхам та здобуткам. З приємністю вітаємо нашу студентку відділення початкової та дошкільної освіти Ольгу Ткаченко із здобуттям гран-прі на міжнародному багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Скарби нації» у номінації «Народна пісня». Ще одну перемогу на міжнародному багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Оксамитовий сезон» у номінації «Хорове мистецтво» отримала студентка третього курсу спеціальності «Музичне мистецтво» Уляна Крисюк. Вітаємо наших студенток та їх керівників і бажаємо нових творчих злетів! І на завершення про спортивні здобутки.
Друге місце вибороли студенти Луцького педагогічного коледжу у 30-х обласних іграх з легкоатлетичного кросу серед студентів закладів фахової передвищої освіти, який відбувся 20 жовтня у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. А у змаганнях з міні-футболу, який відбувся у рамках спартакіади Волині, 27 та 28 жовтня у Луцьку збірна нашого коледжу здобула кубок першості. Ну що ж, друзі, поки це уся інформація на сьогодні. Більше новин на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювала Ангеліна Вознюк. Будьте здорові та бережіть себе. Все буде Україна!